Ну, ви всі молоді люди, ходите, займаєтеся спортом і всі знають, що таке бігова доріжка в спортзалі. Друзі мої, життя – це бігова доріжка довжиною в життя. Для того, щоб на ній стояти на місці, на ній треба йти. Для того, щоб рухатись вперед, по ній треба бігти. Кожний раз, коли ви вибираєте між тим, я йду сьогодні на курси з англійської, чи я йду на Ельдорадо, і вибираєте Ельдорадо, ви зупиняєтесь. Це означає, стояти на біговій доріжці, означає рухатись назад. Кожний раз, коли ви розслабляєтесь, ви рухаєтесь назад. Дві помилки, які ви можете зробити в житті. Це стосується застосування вашої енергії. Це стратегічні помилки. Пошук справедливості і очікування того, що буде краще. Пошук справедливості призводить до того, що в той час, коли ваші ровесники здобувають нові знання, рухаються вперед, розвиваються, ви шукаєте вчорашню справедливість. Ви тратите море енергії в ніщо. Коли ви починаєте чекати, що завтра буде краще, ви взагалі не тратите енергії. Ви просто сидите на біговій доріжці, яка несе вас назад. І одне, і друге є порушенням Божого промислу. Кожного з вас Бог привів на цю землю для якогось призначення. Щось ви маєте зробити. Замість того, щоб дурно тратити енергію або зовсім її не тратити, займайтеся своєю справою. Бажано, щоб це була справа вашого життя. Друге питання. Поважайте своїх викладачів. Ви дуже часто, особливо це стосується учнів шкіл, дуже часто ви вважаєте, що ваші викладачі строгі або несправедливі. Ви ще просто не стикалися зі своїми майбутніми босами. Я вам скажу, в чому причина. Тому що, на відміну від викладача, кар'єра боса залежить від результатів вашої роботи. І якщо ви будете працювати погано, і результат будете видавати поганий, вас звільнять. І ніхто не буде цікавитися, що ви про це думаєте. Викладачі цікавляться. Наступне. Як правило, школи і вузи, навчальні заклади відмінили в житті поділ на успішних і лузерів. А життя поділ цей не відмінило. Це дуже важливо, тому що в школі дуже часто не ставлять двійки, а у вузах можна перездати екзамен. Так от, коли ви прийдете на роботу, такої можливості у вас може не бути. Єдина ваша перевага – ваша молодість. Ви маєте про це пам'ятати. Поки ви молоді, юні і ранні, у вас є право на помилку. Тому що ви тільки вчитесь. З часом у вас цього права не буде. Пам'ятайте про це. Наступне. Життя не ділиться ні на чверті, ні на семестри, і в ньому нема літніх канікул. Розвиток вашого внутрішнього «я», як правило, роботодавця не цікавить. І займатися цим розвитком ви будете у вільний від роботи час. Тобто, якщо ви думаєте, я бачу просто дуже багато молодих людей вважає, що робота – це мандрівка, бажано в чартерному рейсі, це відпочинок в 5-зірочних готелях з виглядом на Ейфелеву вежу із чашкою кави в руках. Так от це неправда. Я вам скажу, коли це може бути. Якщо Івано-Франківськ цемент буде мати потенційно проєкт, який коштує $100 мільйонів, а ви, як економіст, розрахуєте це все, і на конференції донорів від вас буде залежати, отримаємо ми фінансування на цей проєкт чи не отримаємо, так, ви поїдете в аеропорт на Мерседесі з власним водієм, полетите чартером, жити будете у дуже дорогому готелі. Бо нам залежить, чи ви прийдете в нормальному стані на конференцію донорів, і чи ви переконаєте донорів дати нам ці $100 мільйонів. Якщо ви цього не можете, не розраховуйте на те, що ви прийдете, і буде так, як собі багато молодих людей уявляє. Буде тяжка праця. Є така фраза, до речі,
вона ще була в Радянському Союзі, коли молоді люди прийшли найматися на роботу, вийшов директор підприємства і сказав: забудьте індукцію і дедукцію, давайте продукцію. Ви маєте дати продукт. Ми платимо тільки за знання. Ще хочу вам сказати. Для своїх батьків ви безцінні, бо ви їхні діти. Але всі в цьому світі мають свою ціну. І коли ви прийдете найматися на роботу і почнете говорити з потенційним роботодавцем, дайте собі відповідь на 2 питання. Чому роботодавець має найняти мене, а не сусіда справа? Чому, друге питання, чому роботодавець має платити мені $1000 в місяць, а не 1000 гривень? Бажано вголос. Дайте собі відповідь, бо те, що ви думаєте і те, що ви кажете вголос, повірте мені, це величезна різниця. І якщо ви не маєте аргументу, не ображайтеся, що, можливо, попервах зарплата буде не така, як ви собі плануєте. Тому що це життя і це боротьба за виживання. Ви входите в цю боротьбу за виживання. Ще одне правило. Той, хто читає, завжди буде керувати тими, хто дивиться телевізор. Пам'ятайте про це. Це говорить про те, що я маю на увазі. Друзі мої, якщо у вас в школі є, я знаю, молодь це називає, ботани, дружіть з ними, тому що, скорше всього, хтось із них стане вашим босом колись. Якщо ви є ботаном, будьте ним і будьте ще більшим ботаном, тому що це запорука вашого майбутнього успіху. Ну і ще таке одне правило. Не вірте тим, хто каже вам, що часу багато. Це брехня. Часу немає. Чим більше ви просуваєтеся в своїй кар'єрі, тим менше у вас часу на здобуття нових знань. Так само і зі знаннями. Чим більше ви будете інкорпоруватися в суспільство, тим менше у вас часу щось змінити. Ви вибираєте професію, 99%, що ви її вже не зміните. Нові знання здобути просто не буде часу. Подумайте про це, це дуже важливо. І останнє, друзі мої, згадайте блаженної пам'яті Івана Павла II, який скоро, будемо сподіватися, все-таки буде проголошений святим. 11-та заповідь Божа. Не бійтеся. Ніколи не бійтеся. Ви молоді. І розумієте, коли Україна вступить в ЄС, я вірю в це. Ми вже будемо пенсіонерами, нас цікавить тільки розмір пенсії в ЄС. А ви будете конкурувати на ринку Європи з тими, хто зараз учиться там. Тому ніколи не бійтеся. Працюйте, не зупиняйтеся, і ви будете успішними.